Здавалося, нещодавно вона сміялася, раділа і читала свої вірші. Сипле золотом осінь, рідне місто Ірпінь. Листя духмяно пахне, синього неба глибінь. Ніжно вняти хочеться всю цю п'янку красу. Забути, що роки линуть, що зиму вітри несуть. У своєму житті вона 100 разів зустрічала осінь і відійшла на 101-му році життя. Ветеранка Другої світової війни, учасниця боїв за Сталінград, Ростов-на-Дону, Дрезден. Та найважче Валентина Гаврилівна пережила не страшні воєнні роки та голодомор, а коли втрачала найрідніших. Ховати свою доньку – це втрачати. Мабуть, свою дитину найважче, що може бути. Вона провела двох дітей своїх, так що я думаю, що це було найскладніше. Колись у неї було двоє дочок, а нині залишилися четверо онуків та шестеро правнуків. І на всіх вистачало часу. Ми часто залишалися з бабусею і проводили тут в Ірпені, мабуть, більше часу, ніж в Києві. Так що на рибалку їздили, в хор з нею ходили, все робили. Вона нас брала на свої велосипеди, то одного, то іншого катала. Аби попрощатися із бабусею, інший онук Дмитро прилетів аж з Канади. Каже, що його бабуся була тою людиною, завдяки якій формувалася його свідомість. Саме головне, чомусь тільки було гарного про неї сказано, тому що в неї було дві таких фундаментальні речі. Вона була милосердною людиною і енергійною людиною. Тобто її милосердя відображалось в тому, що вона робила. Як вона в Ірпіні, скільки вона робила, засновавши хор пам'ять, скільки вона просто робила для людей. Валентина Кулініч майже 40 років тому заснувала хор пам'ять, який уже сьогодні співав їй про вічну пам'ять. Староста хору Тамара Грищенко вважає, що тепер колектив осиротів без своєї Валентини Гаврилівни. Вона нас воодушевляла. По сравнению з нею, ми казались молоді. Енергію вона передавала нам, вона нас не давала нам розслабитися. Не давала розслабитися Валентина Гаврилівна і колегам з Ірпінської міської ради ветеранів. Однажды пришла в ветеранскую организацию, еще до меня был руководитель, который она начала это самое так быстренько, энергично зашла, так, всем стоять, всех меня слушать. Я думаю, что такое, Валентина Гавриловна? Так, вот тут нужно делать было так, а здесь вот так. Так что вы, хлопцы, тут моложе меня, поэтому я жду від вас результату. Бойовий дух і водночас тепле відношення Валентини Кулініч залишиться у пам'яті людей. По-чоловічески і як по-материнськи. Ну, словом, я вважаю, що всестороння жінка. Легендарна просто наша Валентина Гавриловна Кулініч. Світла її пам'ять. Онуку Дмитру Зоцтаку вже повідомили, що перший український провулок, де проживала Валентина Кулініч, планують перейменувати на її честь. Оксана Мусенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».